Бібліотека завжди була збирачем і хранителем вічних пам'яток писемності, а її працівники – зберігачами і популяризаторами духовної спадщини поколінь. Функції ж сучасних бібліотек значно ширші, каже бібліотекар Вікторія Ругульська. Бібліотекар – це якийсь такий сучасний універсальний солдат, який має вміти і проводити захід, і гарно, продумано сконструювати книжкову виставку і працювати з телебаченням, з засобами масової інформації, і має гарно працювати із творчими людьми, із письменниками, з художниками, з музикантами. Сучасний бібліотекар має не лише популяризувати книгу серед читачів та заохочувати їх до читання, а ще й всіляко розвивати особистість, як от в обласній бібліотеці для дітей. Її працівники організовують найрізноманітніші заходи. Це і буквест, це і бібліошоу, і бібліомайдан. Піар-акція в нас ще така є, покоління Next читає. Цікава акція буде, наприклад, «Я бібліотекар». Що це означає? Що діти можуть, наприклад, спробувати себе в ролі бібліотекаря. Досить популярною формою роботи тут є студія розвитку та дозвілля «Мері Поппінс», яка працює другий рік. Бібліотекарі буквально перетворюються на вихователів, адже працюють з дошкільнятками, розвиваючи їхню моторику, сенсорику та здібності. Співають і танцюють з ними, вивчають кольори та форми, навчають поведінки у колективі. Це дійсно для дитини розвиток, тому що в 2 і 2 його ще в садик не беруть, а от так раз в тиждень прийти в бібліотеку, з дітьми погратися, дійсно ці вихователі, якщо так можна сказати, дійсно дають дітям. Вони з дітьми вчаться спілкуватися, малюють, елементарні такі от речі так, от збирають, бусики складають. Мені подобається, дитина тут зайнята, грається з дітками. Ну, в цілому нам все подобається. А ще, як того вимагає сьогодення, бібліотеки також стали підґрунтям освоєння читачами медіаграмоти. В цьому нам дуже допомагають наші знання, які здобули бібліотекарі за допомогою програми «Бібліоміст». Ми навчаємо і в нашій бібліотеці, діток самі навчаємо. Спочатку самі навчились, і тепер навчаємо дітей комп'ютерній грамотності. Бібліотеки повинні відповідати запитам читача, а саме мобільності та можливості отримання максимуму інформації в одній установі. Але при цьому книги не відходять на другий план, залишаючись класичним джерелом інформації.